Мої вітання глядачам Академ.ТВ в інформаційній програмі «Об'єктив» – огляд найважливіших подій. Останні новини від наших репортерів. Змінили гнів на милість. В мерії дійшли висновку – маршрутки у місті працюють задовільно. Автобуси працюють на лінії, суттєвих порушень договорів виявлено не було. Сьогодні для сумчан відчинив свої двері центр обслуговування платників податків. Я дуже довольна. Що не то черіді, що тут красиво, цивілізовано, чисто, уютно. Вже рік, як у Сумах введено нову транспортну схему. Натомість проблем щодо руху транспорту вистачає і нині. Мер міста погрожував перевізникам, котрі не виконали умови конкурсу, новим транспортним конкурсом. Мовляв, немає автобусів і про GPS навігацію забули. Та на черговій апаратній нараді при міському голові з'ясувалося, що все не так погано. На минулому тижні відділом логістики було здійснено перевірки виконання умов транспортного конкурсу з боку перевізників. Гнів мерія змінила на милість. Автобуси працюють на лінії, суттєвих порушень договорів виявлено не було. Система GPS-контролю впроваджується. Я прошу показати, як приклад, це на прикладі підприємства «Совор», це маршрути номер 20 і 60. Оновлення інформації про місцеположення автобусу триває кожні 40 секунд. Ця система, крім того, що на карті показує рух самих автобусів зліва, ми бачимо там цілий перелік звітів, які можна буде вивести стосовно роботи цього транспорту. Звіти як за день, так за тиждень, так і за місяць. Втім, нормальне функціонування транспортної схеми неможливе за відсутності самого транспорту. Замість запланованих 100 тролейбусів містом курсують 46. Тож є попит мінімум на 5 тисяч пасажирських місць. Доцільніше було б ці маршрути залишити, але змінити кількість транспорту, можливо, навіть вид транспорту, який працює на цих маршрутах. Але це все тільки через конкурс. Тобто, на даний час, зважаючи на цю ситуацію, я пропонував би дозволити все-таки перевізникам, яких ми перевіряли, виконувати далі свої договірні умови. Підготовка до апокаліпсису. Деякі сумчани атакують мерію дзвінками та листами щодо можливості придбати квиток у бомбосховище на 21 грудня. У відповідь посадовці дають поради. Василь Іванович не передав защитне сооружение суми житла, а Михайло Іванович не почитав стоїмость. Він у нас спеціаліст по тарифу. Мене це радує, то, що народ покупає свічі. Ще хотілося, щоб народ покупав, зробив запаси мені води. Технической воды, чтобы в каждой ванной квартире стояли запасы воды. А еще лучше покупать буржуйки. Олександр Даниленко не надто вірить у пророцтво Майя, адже справжній кінець, як не світу, то міста, може настати будь-якої миті. При всьому желанні і способності наших дежурних диспетчерських служб, аварійних служб, встановити аварію зробити буде неможливо. Магазини, гаражі, що попало, стоїть на теплотрасах діаметром 500, 400, 200. Ось це дійсно буде кінець міста. По частям так, конкретно, тому я прошу, покупайте свічки, покупайте буржуйки. Індивідуальний підхід до кожного платника податків – цей принцип став фундаментом новоствореного центру обслуговування, який сьогодні гостинно відчинив свої двері для сумчан. Ні чергам і зайві бюрократичні біганині. Відтепер послуги податкової можна отримати швидко і оперативно. За адресою Покровська площа 2 урочисто відкрито центр обслуговування платників податків, який діє за принципом єдиного вікна. Це шаг к новой, современной службі, услуги, які ми зможемо осуществити в цьому центрі. Новий центр обслуговування розташований на першому поверсі будинку Сумської ДПІ. Світлий простор і інтер'єр наповнений потрібною для відвідувачів інформацією. Біля входу платник податків має змогу отримати експрес-консультацію. Прозорі кабінки, у яких сидять співробітники центру, чітко структуровані. Ми запитали у перших відвідувачів закладу про їхні враження від побаченого і головне – від рівня обслуговування. Я потеряла ідентифікаційний код, прийшла отримати його вновь. Получила очень быстро, внимательные очень сотрудники сразу подошли, поспросили, что мне надо, и отправили в соответствующий кабинет. Поэтому я очень быстро с этим справилась. Можно получить сразу консультацию. Вот я подошла, мне нужен вопрос был, и мне сразу рассказали, и все. Ну, я очень довольна, что нет очереди, что здесь красиво, цивилизовано, чисто, уютно. Красивые девушки, хорошие, все замечательно, то есть мне все понравилось. Центр обслуговування платників податків зорієнтований на безоплатне надання податкових консультацій та цілого спектру адміністративних послуг, пов'язаних із оподаткуванням.
Плательщик налогов, который подходит к окошку, я надеюсь, без очереди, я в принципе в этом уверена, что очередей будет гораздо меньше, если они вообще появятся, спокойно получают нужную информацию, потому что сотрудник, который находится за вот этим окошком, за любым из этих, он владеет информацией очень быстро, владеет информацией качественно. Ну, это то, что нужно современному человеку, это то, что нужно современному налогоплательщику. Відкриття у Сумах центру обслуговування платників податків – яскравий приклад перевтілення ДПС з фіскального органу на сервісну службу. Михайло Власенко, Валерій Коваленко, АТВ. Данина пам'яті видатному українському поетові. Днями в обласній науковій бібліотеці відбулася презентація двох книг Володимира Зателевітра «Чаша жертовна» та «Четвертий із триптиха», приурочена до 10-ї річниці смерті лірика. Знаний лірик-філософ Володимир Іванович Зателевітер – уродженець Сумщини. Він є лауреатом багатьох літературних премій, автором більше 5 поетичних збірок. Вже 10 років як поет пішов життя. Втім, його творчість не забувають. Друзі, прихильники, земляки продовжують випускати збірки Володимира Івановича. Їх упорядкувала Любов Снісар, яка переймається творчою спадщиною Володимира Івановича, дуже багато робить. І не тільки вона, а й Петро Петрович Засенко, який приїхав із Києва, Михайло Сидоржевський. Його друзі, з якими він за життя товаришував, і я вважаю, що сьогоднішній вечір – це данина пам'яті не тільки Володимира Івановича, а його слову і взагалі українській культурі, літературі насамперед. Окрім презентації у Сумах, земляки влаштували літературні читання на малій батьківщині Володимира Зателевітра у селі Яблучне Великописарівського району. Вони стали наче продовженням традиційних читань на Канівщині. Так, якось випало, що всі ці 10 років мені доводиться вести ці зателевітерські читання на Канівщині. Ось це недалеко від могили Тараса Шевченка. Ось, і це, по суті, місцева влада, тобто Канівського району, учні Канівської школи і навколи сіл навколишніх беруть досить активну участь у популяризації творчості цього прекрасного, я б сказав, великого поета. Володимир Зателевітер рано пішов з життя, тож не встиг видати всі свої книжки. Але справа його життя продовжується друзями-колегами, завдяки яким побачили світ ще 3 книги поета. Аліна Шелестюк, Микола Ніколаєнко, АТВ. До чергової частини Сумського райвідділу ДАІ надійшов тривожний сигнал з села Верхня Сироватка про те, що вулицями населеного пункту з великою швидкістю їздить «Жигулі». Одразу ж на місце події виїхало міліцейське авто. Того вечора у місцевому ресторані відпочивала група молодиків з Сум. Не розрахувавши сили, власник вазу добряче хильнув оковитові і поринув у глибокий сон. Цим скористався його родич, який вирішив поїхати на чужому авто за додатковою порцією спиртного. Під час руху до села Сироватка до нас надходить ще одна інформація про те, що від ресторану «Адмірал» був викрадений автомобіль ВАЗ-2111. Підпилого молодика не зупинили ані відсутність прав та водійського досвіду, ані кількість випитого того вечора. Це мій троюрідний брат. Понятно. А чому вас затримали? Мене ніхто не задержував. А ви вживали щось? Пив, да. А можна керувати? Як згодом показав результат медичної експертизи, вміст алкоголю в крові горе водія перевищував норму у 10 разів. В ході оперативних дій на виїзді з села Верхня Сироватка нами було затримано даний автомобіль та водія, який знаходився в сильному алкогольному сп'янінні. Наразі на порушника складено одразу 2 адмінпротоколи – за кермування у нетверезому стані та без водійського посвідчення. Обставини викрадення машини ще з'ясовуються. За матеріалами прес-служби ДАІ Ігор Стрільцов, АТВ.
Найчисельніші за останні роки обласні змагання з кікбоксингу пройшли цієї неділі у Сумському державному університеті. Незважаючи на велике розмаїття інших контактних видів спорту та бойових мистецтв, кікбоксинг не втрачає своєї популярності на Сумщині. Кікбоксинг виник у Америці ще у далекому 1966 році, однак на терени Радянського Союзу потрапив з великим запізненням у зв'язку з забороною деяких видів спорту в СРСР. На сумських обласних змаганнях була представлена рекордна кількість учасників в усіх вікових та вагових групах. Заявлено по заявкам по списочному у нас 89 спортсменів. Кожен спортсмен має право виступати в двох розділах. Тут розділ «Full Contact» і «Low Kick». Тому чоловіковидів у нас виходить 142. «Full Contact» – техніка кікбоксингу, коли спортсмени наносять удари руками і ногами по тулубу і голові супротивника у повну силу. У техніці «Low Kick» дозволяється наносити удари по ногах. Слідкує за дотриманням правил головний тренер змагань, дворазовий чемпіон світу з кікбоксингу серед професіоналів Микола Коренів. Кікбоксинг, він динамічний вид спорту, і він дуже, дуже зрілищний, йде постійно в динаміці і цікаво його дивитися. Немає якихось там партій лежачих. Ілі стоячого нічого, все время іде бій. В'ячеславу Харченку усього 11, але для нього це вже другі змагання. Слава спробував свої сили у дзюдо і самбо, однак перемога на області з кікбоксингу довела. Для нього краща ударна техніка. Ні, вже второе, було ще по дзюдо, а це по кікбоксингу наш, Едуард Славович виставив. По дзюдо як результат? Знаєте, не дуже, проіграв. Ну, я більше по кікбоксингу, мабуть, ніж по дзюдо. Тренер Слави Едуард Бєріснєв веде в Академії банківської справи секцію бойового самбо. 17 його вихованців вибороли призові місця. За результатами змагань у командному заліку по числу нагород хлопці Бєріснєва здобули перше місце. Без поражень не буває побід. Кожне пораження дає стимул, щоб ще більше займалися. Ну, а победа завжди приємна, тому що ти виходиш на ринг один на один зі своїм суперником і там доказуєш, що ти настоящий мужчина. Що ж, для більшості учасників змагань це була перша спроба, а втім, це лише початок, запевняють організатори. Адже талановитих спортсменів на Сумщині вистачає, їх тільки треба підтримувати. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. На базі Української академії банківської справи під патронатом ректора Академії банківської справи Анатолія Єпіфанова завершився перший тур клубного відкритого чемпіонату «Сум» з настільного тенісу. Боротьбу за медалі продовжать 20 команд. В першому відкритому чемпіонаті міста стартували 25 команд із Сум, Сумської області і навіть сусіднього Чернігова. Після першого туру кількість претендентів на медалі звузилась до дюжини. В друге коло вийшли сумські команди ОБС-1, Тонус, Енергомаш, Буденвест, Вектор, Керес та Сум-ДУ, спортклуби Ромни та Кролевець, Конотопський інститут Сум-ДУ і Чернігівська долина. Компанію чоловікам в другому турі складуть дівчата з Грації, які представляють Суми у вищій лізі чемпіонату країни серед жіночих команд. Вісімка кращих команд за підсумками другого туру визначить переможця та призерів чемпіонату в серії плей-офф. На цю годину в мене все. Я дякую за увагу та чекаю на вас в наступному ефірі.